Добрий день. Боротьба йде. Ви ж поліція комітету. Дивіться, у нас тут санкціонована акція, і тут проводиться антиакція. Тут дві просто заявлені. Добре, тоді дивіться, до вас велике прохання, щоб у нас тут не виникало ніяких проблем. Скажіть, будь ласка, чому ви в масках сидите? Дуже любите Михайла? Було видно, щоб бачили на Мальдіви. Ще раз скажіть. Повторіть ще раз. Дивіться, ви чому в масці? Без коментарів. А чому? Ну, бо так. Бо так? Бо так. Скажіть, а ви дуже любите Саакашвілі, щоб в його масці? Да. Справді? Просто обожаю. Ми поспілкувалися з представниками поліції. Ми анонсували тут акцію проти поїздки Петра Порошенка на Мальдіви. Тут відбувається антиакція, ви зрозуміли. Тому, друзі, зараз поліція розділить нашу акцію, яка була анонсована, і іншу акцію. І ми спокійно проведемо нашу акцію, щоб не було ніяких незрозумілих подій. Тому я прошу, друзі, активістів групи нових сил прийти на лівий фланг сюди, і поліція відділить всіх інших людей, які не будуть нам заважати. Ми не піддаємося на провокації. На жаль, за ці гроші не можна поїхати на Мальдіви. Тримайся. Це вам. Дякую большое. Давайте перемещаємося. Давайте перемещаємося. Друзі, розсидіться в кулак. Оля, давай відійдемо. Давай, Оля, не надо. Давай, бери. Я дала ліщі, бо я не знаю, то треба Сейшели. Якщо середній клас не може приїхати на Сейшели, Сейшели їдуть на банку. Іншої реальності. Ти туди кирпичі напихав. Я вас прошу, розійдіться, колеги. Розійдіться. Дайте місце для того, щоб показати Мішелу, будь ласка. Дайте нормально відпочити. Дайте нам відпочити. Дайте відпочити нормально. Ой, як холодно, дівчата. Сейшели. Розійдіться, будь ласка, колеги.
Раз-раз, друзі. Дякую всім, хто сьогодні зібрався. Ми сьогодні проводимо акцію, яка називається «Чемодан, вокзал, Мальдіви». Ця акція була анонсована вчора. Як ви бачите, сьогодні зібралося багато тітушок. Вони зібралися тут раніше, вони зібралися з метою перетворити акцію на клоунаду. Але ми все рівно зробимо і скажемо те, що ми хочемо. Мальдіви це став так, такий собі золотий батон, такий собі золотий батон Порошенка. Коли ми дізналися, що президент воюючої країни витратив 14 мільйонів гривень, а це, я кажу, для бабусь, які тут присутні, на жаль, на акції чи антизарплати, це стільки, скільки Порошенко витратив. Тому ми сьогодні висловлюємо протест проти цього. Ми не хочемо, щоб Мальдіви забули так само, як електронні декларації. Ми будемо про це нагадувати Порошенку постійно, а так само нашим людям. І ми запрошуємо всіх людей Ченка, де буде марш за майбутнє, тому що нашого майбутнього ми не бачимо з Порошенком. Це буде початком кампанії за відставку Порошенка і за демонтаж діючої системи. І кілька слів я хочу сказати для наших міжнародних журналістів, ви знаєте, яку критику отримав Порошенко. Dear guys, we are young Ukrainians. We want to live in a decent country. Unfortunately, our so-called president, Mr. Poroshenko, spent almost the half million of dollars on the 7 days vacations. At the same time when the country is in war and the average salary of every person is $20 to $30. We think it is very ugly and it's very mean. And we are calling Mr. Poroshenko to resign. And we want to live in the country without Poroshenko. We say him Poroshenko. And on the 4th of February, we are starting the campaign for seen Ukraine and who are the guarantees of corruption. Дорогі друзі, те, що ми зараз тут робимо, це є наша громадянська позиція. Я хочу її пояснити. Ми не проти багатства. Ми не є більшовиками. Ми за те, щоб люди були багаті. І чим більше багатих людей буде в Україні, тим краще. Ми проти бідності. Але ми проти аморальної поведінки керівників держави. В той час, коли фронт, коли за межею бідності мільйони людей, коли тарифи піднімаються, ми проти аморальності керівництва держави, тому що це руйнує нашу країну. Ще раз хочу повторити, ми не проти багатих, ми за багатих людей. Чим більше буде багатих, тим краще. Чим більше людей зможе собі дозволити відпочинок на Мальдівах, Сейшелах і так далі, тим краще для країни. Але ми проти того, щоб ці кошти зароблялися на корупції, щоб ці кошти зароблялися на крові, щоб ці кошти зароблялися на державних оборудках. Тому саме через це ми хочемо сказати, що ми в цю неділю проводимо акцію, ми продовжуємо наш протест. Ми його почали в жовтні місяці, ми його продовжуємо зараз і будемо продовжувати до тих пір, поки не завершимо те, що почала революція на граніті, що почала Помаранчева революція, продовжила революція гідності, і ми всі спільно маємо це завершити. Порошенко, геть! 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 Відставка! Відставка! Щоб не було, які б конструкції там не виставлялись зараз на Майдані, ви знаєте, що ми дали заявку про марш від парку Шевченка до Майдану Незалежності. І в традиціях шахраїв вже виставляється конструкція. Щоб там не було, ми все одно проведемо наш марш і будемо його проводити до тих пір, поки мирно не виженемо цих берег. Тому відставка! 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 Друзі, як Лоліта, я вам скажу, що дуже погано, коли президент вирушає у подорож у воюючій країні, ще міняє свою фамілію на Кукоріна. Це дуже погано, коли в країні, в якої йде війна, і президент якої є головнокомандуючим, залишає країну на 7 днів. Це дуже погано, коли президент бреше. Дуже погано, коли і аморально, коли президент навіть свої кровно зароблені гроші витрачає на
відпочинок, тоді, коли країна нуждається в грошах, нуждається в тому, щоб просто вижити, навіть не жити, а вижити. Тому ми виходимо 4 лютого на свій марш, і ми повинні закінчити зараз те, що було почато 4 роки тому, і що дало тоді початок розвалу країни. І розвал цей продовжується. Якщо ми не зупинимо Порошенка, то країни в нас не буде. Тому виходимо всі разом і вимагаємо відставки Порошенка. Зараз спеціально для Петра Олексійовича пісня французька «Моа Лоліта», щоб нагадати йому, хто він насправді є. Прошу включити пісню. Андрій, дозвольте запросити. Символічно ми показуємо, як президент відпочиває воюючі України. Хлопці цей час сидять на фронті, в окопах, мерзнуть, а президент за 14 мільйонів гривень 7 днів відпочиває на Мальдівах. Ще покажіть, знаєте, яка охорона. Молодці! Добрий день! Борьба йде. Ви ж поліція комітету. Доброго дня. Дивіться, у нас санкціонована акція, і тут проводиться антиакція. Тут дві просто заявлені. Добре, тоді дивіться, до вас велике прохання. Чому нас не виникало ніяких місців? Скажіть, будь ласка, чому ви в масках сидите? Ви дуже любите Михайло? Більше на Мальдіви. Ще раз скажіть. Повторіть ще раз. Дивіться, ви чому в масці? Без коментарів. А чому? Ну, бо так. Ну так? Бо так. Дядя, ви дуже любите Саакашвілі, щоб в його масло? Да. Справді? Просто обожаю. Ми поспілкувалися з представниками поліції, ми анонсували тут акцію проти поїздки Петра Порошенка на Мальдіви. Тут відбувається антиакція, ми зрозуміли. Тому, друзі, зараз поліція розділить нашу акцію, яка була анонсована, і іншу акцію. І ми спокійно проведемо нашу акцію, щоб не було ніяких незрозумілих. Тому я прошу, друзі, активістів групи «Нових сил» прийти на лівий фланг сюди, і поліція відділить всіх інших людей, які не будуть там заважати. Ми не піддаємося на провокації. На жаль, за ці гроші не можна поїхати на Мальдіви. Давайте. Оля, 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 Оля,